Є знижки на Rapira. 20% в аптеках «Подорожник», «Бам» та «Ощад». Вночі росіяни атакували столицю шахедами. Є наслідки. В Дарницькому районі через падіння уламків загорілося на балконі багатоповерхівки. Вибило раму. Попередньо постраждалих немає, заявили в міськраді. Пожежу оперативно ліквідували. Російські дрони всю ніч літали групами на півдні, Одещині та Миколаївщині. Була загроза для центральних областей – Черкаської, Кіровоградської, Житомирської. Повітряні сили писали про роботу ППО також на Вінниччині. Про результати роботи протиповітряної оборони чекаємо у ранковому звіті повітряних сил. На Харківщині російські військові продовжують полювати на цивільних. У Токарівці напередодні о 6 вечора ворожий дрон атакував місцевих мешканців. Поранено старших, жінку та чоловіка. Їх госпіталізовано. І цієї ночі безпілотник атакував російську нафтобазу у Воронезькій області. За словами місцевого губернатора Олександра Гусєва, засоби РЕП начебто побороли безпілотник, один з яких впав на територію бази. За попередньою інформацією, постраждалих немає. На місці працюють пожежні розрахунки, адже через падіння БПЛА загорілася цистерна. Але традиційно для російської влади, губернатор каже, вона була нібито порожньою. Вот, нефтебаза горит прямо сейчас. Еще и в МС как будто бы прилетел. Если что, со стороны СХТ. Понад 130 боєзіткнень відбулося на фронті минулої доби. Найбільш напружена ситуація на Покровському та Курахівському напрямках. Там ворог зосереджує основні наступальні зусилля. Йдеться у зведенні Генерального штабу Збройних сил України. Також окупанти активно атакують на Лиманському напрямку. Загалом росіяни завдали з півсотні авіаударів та скинули близько 100 кабів. А ще запустили майже 800 дронів камікадзе. На найважчому нині Покровському напрямку агресор 28 разів атакував наші позиції. За попередніми даними, минулої доби окупанти втратили на цьому відтинку фронту майже 300 своїх найманців вбитими та пораненими. Особливо активні загарбники і на Курахівському напрямку. Там наші сили оборони нарахували 23 ворожі атаки. Нічний кровопивця, що здатний скидати на голови ворогів боєприпаси або ж принагідно доправляти нашим оборонцям на передову воду та харчі. Це дрон-вампір, з яким працюють армійці зі 141-ї окремої піхотної бригади, котрі боронять запорізький напрямок і завзято розносять на друзки фортифікації росіян. Про гурт нічних драконів і прохання захисників допомогти із важливим збором на коптери – репортаж Андрія Почтєва. Дронарі 141-ї піхотної бригади витягають на двір свого велетня, аби перевірити перед нічним полюванням. Денний поривчастий вітер його не скасовує. Та коли сильний вітер, у вас вихідний. Ні, ну ми йдемо на зміну. Руслан, 36-річний івано-франківець, із посмішкою згадує, як опинився у війську. Що на роботу? ТЦК підійшло, ти так вже служу більше як рік. Нині він із побратимами стали для ворога кровопивцями, адже працюють із дроном «Вампір». Так, вампіристи. Це Андрій, 30-річний прикарпатець та айтівець. Фах, каже, стає у нагоді. Мені трошки легше, що стосується там прошивок, налаштування борта. Третій у їхньому гурті – 32-річний прикарпатець на псевдокум. У мирному житті будівельник, нині, каже, в нього робота із точністю до навпаки. Зараз розбираєте фортифікації ворога. Ну. Стараємося. У вашого гурту є якась своя власна назва? Нічні дракони. Ви нічні дракони? Так. А чому не вампіри? Ну, вампіри – це вже банально. Ось кадри бойової роботи дронарів 141-ї бригади із вампіром. Той один за одним скидає боєприпаси на укріплення росіян. О! Безліч записів своєї вибухової роботи хлопці, каже Руслан, зберігають на смартфонах. Це зараз скидають по бліндажу. Ну, якщо нормально горить, значить чудово. Оце знімає наш дрон, а це знімає з боку Mavic. Росіяни ж прозвали цей важкий український дрон «Бабою Ягою». Це нічний дрон, і Баба Яга наче як вночі працює. Корова, вони ще кажуть, ну, по-різному на нього кажуть. Були помилки, але зараз уже виходимо на більш якісний рівень. Розвиваємося. В пріоритеті логістики ми доставляємо посилки хлопцям на передовій. А також, ну, вражаємо бліндажі
або якісь інші цілі. Хлопці твердять, опанувати мистецтво бойового дронаря, якщо є бажання, не так вже й складно. Та нарікають, людей бракує. Нам би легше було, якби було більше людей і взагалі. Це би приблизило нам нашу перемогу. Нині вояки 141-ї окремої піхотної бригади продовжують збір на ударні дрони, тож просять небайдужих долучитися. Андрій Почтєв, Артем Дежанков, Факти СІТВ, єдині новини. Щойно призначений генеральний секретар НАТО Марк Рютте з першим офіційним візитом приїхав до Києва лише через два дні після вступу на посаду. Зустрівся з президентом Володимиром Зеленським і обговорив підтримку України. Для нового генсека це один із пріоритетів діяльності Альянсу, як і підтримка нашого шляху до НАТО. За важливим візитом стежила Вероніка Бойко. Він визначив підтримку України своїм головним пріоритетом і одразу ж демонструє це не просто слова. Лише через два дні після свого призначення на посаду новий генсек НАТО з візитом у Києві. Ми дуже раді бачити вас тут, генеральний секретарю. У Києві Марка Рютте зустрічають як справжнього друга. В Україні від початку Великої війни він уп'яте, проте вперше як генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу. Пояснює, для нього було вкрай важливо після вступу на посаду якнайшвидше приїхати саме до Києва. Це було важливо для мене приїхати до Києва на початку мандату, щоб абсолютно чітко продемонструвати і народу України, і усім, що НАТО продовжує стояти з вами пліч-опліч. І я вважаю своїм пріоритетом посилити цю підтримку і забезпечити, щоб Україна перемогла у цій війні. Підтримка України і протистояння агресії Росії – те, у чому Марк Рютте непохитний і безкомпромісний. Мужність українських збройних сил і рішучість народу нагадують нам про те, наскільки дорогою є свобода і наскільки важливо зробити все можливе для її захисту. Ось чому ми такі віддані підтримці України. Від вашої безпеки залежить наша, і ваша боротьба за свободу відображає наші принципи та цінності. Марк Рютте нагадує, більшість військової допомоги Київ отримав саме від країн НАТО. І серед його пріоритетів, як очільника Альянсу, цю допомогу не лише зберегти, але й посилити. Адже що більше союзники допомагають Україні, то швидше закінчиться війна, переконаний генсек Альянсу. Але для цього НАТО потрібно швидше поповнювати власні запаси, а Україні виробляти свою зброю. Підтримка України – це збільшення промислового виробництва, і це для мене буде ще одним пріоритетом на посаді. Це й робота між союзниками по обидва боки Атлантики, і співпраця з вами, українцями. Ми допоможемо розбудувати ваш внутрішній потенціал, який довів, наскільки ефективний і може бути покращений за допомогою подальших інвестицій та інновацій. Разом з президентом Володимиром Зеленським генсек НАТО обговорив ситуацію на полі бою, план перемоги та головні потреби на фронті. Це насамперед більше систем ППО. Україна розраховує на зміну підходів НАТО у допомозі щодо захисту неба, заявив президент Володимир Зеленський. Наголосив, Київ і надалі переконуватиме партнерів у необхідності спільного збиття російських дронів і ракет. І порівняв, як Захід допомагає Ізраїлю і як Україні. Ми бачимо, як, зокрема, на Близькому Сході вдається захищати життя людей завдяки єдності союзників. Спільне збиття іранських ракет нічим не відрізняється від збиття російських ракет, від збиття іранських шахедів, які поєднують російські та іранські режими. А ще президент наголошує, Україна не зможе ефективно протистояти Росії без далекобійної зброї і закликає Альянс дозволити бити по території Росії. Генсек НАТО зі свого боку додає, право України захищати себе не закінчується на кордоні. Тож у питанні, чи бити по військових цілях на території Росії, міжнародне право на боці Києва. Однак зняття заборон і обмежень залежить лише від рішень окремих країн НАТО. І це питання обговорюватимуть під час зустрічі у форматі «Рамштайн» уже наступного тижня. Це Росія веде свою незаконну війну. Збиття російських винищувачів і ракет до того, як вони завдадуть удару по Україні, може допомогти врятувати життя. Єдина країна тут, яка перейшла червону лінію, це не Україна, це Росія, яка розв'язала війну. Ключова мета Києва – повноцінне членство в НАТО, наголошує президент Володимир Зеленський. Генсек водночас переконує, Україна близька до вступу в Альянс, як ніколи раніше, і Росія не стане цьому на заваді. Та поки головний пріоритет – забезпечити перемогу України у війні. Вероніка Бойко, Факти ICTV, єдині новини.
Щороку в перший тиждень жовтня професійне свято відзначають освітяни. Починаючи з пандемії коронавірусу і особливо останні майже 3 роки Великої війни, українські вчителі працюють у вкрай складних умовах, які не збагнуть в жодній країні світу. І роблять значно більше, ніж могли б за спокійного життя. Проводять уроки під обстрілами та в укриттях і в підземних школах. Дистанційні заняття зі смартфонів з пунктів незламності, коли були відключені світла, чи з кав'ярень з генераторами. А ще у час війни кожен вчитель – психолог, котрий тонко відчуває стан учнів, розрадить та захистить. Але попри це, незмінною залишається біда освіти. Це брак молодих вчителів і мізерні зарплати. Втім, Наталя Кулик знайшла таких педагогів, яких ніщо відлякати не змогло від школи. Відбій повітряної тривоги. Клас, 4-та тривога. Біжимо на урок. Ну, дуже повільно. Руслан Ігорович – вчитель фізики та інформатики в столичній школі. Йому 25, він закінчив КПІ. Міг піти в ІТ, але вже 5-й рік працює з дітьми. Спочатку викладав інформатику, а потім став ще й фізиком. Дітки побачили якийсь відос там, в соцмережах, що там якийсь прикольний досвід. І вони приходять і кажуть: «Руслан Ігорович, а поясніть, будь ласка, що це таке? Що це не магія». І тепер в нього серйозний виклик зацікавити учнів наукою, бо фізиків у нас катастрофічно мало. Якщо зацікавити дітей на самому початку, у 7-му класі починається фізика, якщо їх зацікавити, то, можливо, вони і будуть вступати в якісь технічні вузи. Тож на його футболці мотивуючий напис «Час вчити фізику». Тактика – пояснити дітям складне простими словами. Переважно на практиці, і це дає плоди. До цього вона була якась, здавалась, дуже складна. Але зараз, судячи от якраз таки з життєвих прикладів, то фізика здається легшою і зрозумілішою. А класу фізика радше нагадує музей російсько-української війни. На стінах прапори бригад, шеврони, ціла колекція гільз від снарядів. Це подяка вчителю за активне волонтерство. Деякі прапори передають, коли ми машини передаємо, і вони дарують прапори. Це мої друзі. Чому я тут ці фотографії залишив? Тому що я хочу, щоб учні знали, учні пам'ятали про ціну всього цього, що відбувається, про ціну їх спокійних уроків, їх спокійного сну. Я стою на акції військовополонених, підтримку військовополонених з Азовсталі. Я бачу, один учень стоїть, потім бачу, ще 2 дівчинки-учениці стоять. Я підходжу до них, кажу: «А як?» Кажуть: «Та ми от просто прийшли». Тобто вони навіть не питали в мене, де що, вони дізнались, де акція. Прийшли і вау. Молодий фізик став відомий в соцмережах, фільмує навчальний процес, танцює з дітьми і знімає трендові тіктоки. І каже, знайшов найкращу формулу – бути другом для учнів, вислухати їхні переживання, відповісти на всі запитання, цікавитися захопленнями і розуміти їхнє життя. І це так важливо зараз – підтримувати емоційний стан дітей, коли вчаться у тривоги або йдуть на уроки після безсонних ночей, чи переживають особисті трагедії. Є діти, у яких батьки воюють, є діти, у яких батьки, на жаль, вже загинули. І є діти внутрішні переселенці, є діти біженці. Це треба все враховувати, тому що у дитини в житті може бути неймовірні якісь бурі, і вона приходить на урок, я бачу, що вона ніяка, в неї на обличчі все написано. Я можу обережно підійти, спитати, там, як справи, там, якщо хочеш, то поділись. А це вже інша столична школа і вчитель початкових класів Антон Сергійович. Йому 27. Він закінчив педагогічний і вже 7 років працює в освіті. Скільки себе пам'ятаю, стільки хотів бути вчителем. Це була моя мрія. Батьки, звичайно, були проти по зрозумілим причинам. Тому перша моя освіта технічна, а потім вступив туди, куди хотів. І почав працювати в школі. Це його 4-класник і тема уроку про тиск. Учні не бояться говорити свою думку, формулюють її чітко. Вони вже особистості, яких треба поважати. Антон веде цих дітей з 1-го класу і радіє спільному прогресу. Це діти, у яких є більше, ніж було у нас. Тому цим дітям і більше й давати треба. Їх треба більше зацікавлювати. З ними треба радитись, щоб вони хотіли. Тому що дитина, яка не мала, грубо кажучи, нічого, вона зрадіє всьому. А дитина, у якої все є,
тут уже потрібно постаратися. Нова українська школа має досить багато методик, щоб зацікавити сучасних дітей. Але Антон вигадує ще багато авторського. З дітьми танцює, співає. Ось сьогодні писали листа захисникам. І все, що в руках дітей – конверти, наліпки. Вчитель розробив самотужки. А ще Антон Сергійович – автор цієї відомої руханки «Як крокувати до укриття», яка завірусилася в тіктоці. Бува так у житті, ми з тобою в укритті. Руслан та Антон працюють в державних школах і обидва називають себе ентузіастами. Бо постійна біда професії – це мізерна зарплата, що не дотягує і до середньої в Києві. Заробітна плата вчителя абсолютно не відображає кількості роботи і вкладу в країну, який робить вчитель. Для того, щоб з'являлися нові круті вчителі, потрібно піднімати мінімум втричі зарплату вчителя. Все. Та відсутність фінансової мотивації поки компенсують вдячністю та результатами учнів. Я не приміняю свою роботу ні на що. Наталя Кулик, Максим Костенко та Володимир Коваленко. Факти ICTV. Марафон «Єдині новини».